Всім привіт! Я зовсім недавно показував, як по берегам Ворскли розрослася аморфа, яка витіснила всі вербові зарості із природної екосистеми. По Ворсклі майже не залишилось наших вітчизняних вербових заростей, ракитових кущів та верболозів. На деяких річках такої проблеми нема, але це не означає, що проблем нема зовсім. Ось, наприклад, по річці Сула, яка з кожним роком все більш пересихає, виклики не менш важливі. І зараз я ознайомлюсь з трьома агресивними рослинами інвазивними, які розповсюджуються по нашим заплавам і про які вам не скаже жоден аграрій і не наголосить жоден агроном. Інвазивна рослина перша, до якої ми зараз прямуємо, я б навіть не назвав її дуже-дуже шкідливою. Я вважаю її навіть трохи корисною, але вона займає третє місце в нашому хіт-параді інвазивних рослин. Дуже непогано себе відчуває по берегам маленької річечки Муховця, правої притоки Сули, втікач із приватних ботанічних садів та городів, Пладіанта. Пладіанта – це теж лиана, або ще його в народі називають червоний огірок. До речі, доволі смачний і може вважатися навіть овочевою рослиною. Це агресор, яким заростає вся земля, яка має надмірну вологу. Пладіанта вважається досить непоганим медоносом. Вона квітує із початку липня до поки її просто не поб'ють морози. А приморозки можуть розпочатися тільки у вересні. Тож весь серпень на пладіанті працюють бджоли. Ці зарості вже майже неможливо зупинити. Пладіанту часто садять біля альтанок. Вона дуже добре розростається на будь-яких ґрунтах. Їй немає значення, кислі вони, чи лужні, чи нейтральні. Головне для пладіанти, щоб ці ґрунти були вологі. Хоч і посуху вона теж дуже нормально переносить і навіть нікому не жаліється. Просто під час посухи пладіанта перестає розвивати свої пагани, які в неї можуть досягати більше 10 метрів. Пладіанта душить навіть хміль. Ось такі тікачі з городів та ботанічних садів, інвазивні агресори, про яких вам не розкаже не один аграрій, тому що вони їх просто-напросто не цікавлять. Вони не заважають їм заробляти гроші, а змінюють екологію не просто кукурудзяних полів, а змінюють екологію наших природних екосистем річок, озер та заплав. Ну і пару слів про розмноження цього чуда червоного огірка, який, до речі, як я вже казав, їстівний та навіть смачний. Цей червоний огірок або пладіанта розмножується не насінням, не паганами. Бджола літає по пладіанті, але її зазняти дуже-дуже важко, тому що вона просто занирює під листя і вже її не зняти. Так ось, розмножується пладіанта дуже просто. Вона розмножується бульбами. На коріннях цієї рослини утворюються такі кругленькі пухірки, які дуже нагадують маленьку картоплинку. Ось над цими картоплинками пладіанта дуже-дуже гарно розмножується. В кого є вологі пустирі без цієї чудової рослини, пишіть, домовимося. Будемо розмножувати медоноси. Бджола
бджола ниряє, просто занурюється в рослину, і її вже дуже-дуже важко зняти. Ось так на плодянці працюють бджоли, середина серпня. Ну і тут же поруч із плодянтою, червоним огірком, на березі цього струмка, який за декілька сотень метрів впадає в солу, росте ще один інвазивний конкурент плодіанти – це розрив трава залозиста. Я про розрив траву залозисту знімав. У мене є довге відео, декілька коротких шотців. Тож на розрив траві залозисті я не буду зупинятися. Скажу тільки одне, що розрив трава залозиста – це майже найсильніший медонос тепер уже і нашої природи. Вона з нею може конкурувати тільки ватичник та липа. Ну, липа – це не трава, це дерево, тому що розрив трава залозиста видає до 800 кг цукру за квітування з гектара. Таке може собі дозволити тільки ватичник. Ця рослина набагато більш агресивна, ніж плодіанта, тому що здатна розмножуватися великою кількістю насіння, а не тільки бульбами на корінцях. Ну і медують, звісно, в неї не тільки квіти. Може медувати і сама рослина. Саме ці агресивні рослини, прибульці із Далекого Сходу і Північної Америки, дійсно є важливим фактором зміни наших екосистем. А не ватичник, не золотарник, які змінюють не екосистеми, а здебільшого системи кукурузних полів та соняшникових гаїв. А ця рослина дійсно змінює ботанічний склад, а потім уже і зоологічний наших природних екосистем. Але про ці рослини мовчать аграрії, мовчить влада, тому що вони ніяк не заважають заробляти гроші на українській землі. А природа, ну, природа вже якась сама. Але це ще не все. Ці рослини не такі агресивні, як буде третя рослина, яку я зараз покажу. І вона теж тут росте, але не в великій кількості. Для того, щоб зазняти велику кількість, треба пройти декілька сотень метрів. Поки її тут не дуже багато. Це не плодіанта і не розрив трава залозиста, це ехінацистис шипуватий. Ось тут він тільки починає свій розвиток, а я зараз покажу місця, де його вже не зупинити. Він дійсно просто на наших очах змінює екосистему, тому що руйнує навіть очеретові заростки. Прямуємо вздовж берега річки Соли. Тут ще буквально 2 роки тому росли шикарні очерети. Ну, приблизно ось такі. Я сподівався, що через річку ехінацистис не так швидко перебереться, але я вже бачу, що он кущі ракитові вже страждають. Наступного року він вийде на береги і всі очерети виляжуть. Ми нарешті добралися до найагресивнішої рослини інвазивної нашої природи, тому що вона розмножується не тільки корінням, бульбами, листями, паганами, ще чимсь. Вона досить добре розмножується ось такими численними огірками. Огірки в неї з'являються на протязі всього року, після початку цвітіння, а починає квітнути вона приблизно в 15-20 числах липня, і це продовжується, поки мороз не заморозить рослину, тому що вона здатна рости цілий рік. Так ось такі огірки досить добре визрівають, особливо ті, які зав'язуються в липні на початку серпня, і дають дуже багато плодів, насіння. Та вони зелені, насіння я ще не покажу, але насіння в них дуже багато. Саме ця рослина
розмножується і розповсюджується поплавням, наче пожежа. Друзі, кому цікаві мої відео та хто бажає, щоб мій канал існував та розвивався, користуйтеся, будь ласка, спонсорською функцією під моїми відео на моєму каналі. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу – це суттєва підтримка. Тут іще декілька років тому на цих місцях були сплошні зарості очерету. Кой-де цей очерет іще мріє пробитися через зарості ехінацистису, але це вже майже неможливо. Я думаю, що всі знають таких птахів, як очеретянки, ремиза-синиці. Вони дуже часто гніздяться саме в очеретяних заростях. Та і не тільки синиці, ті ж самі навіть козулі, чинтовидні собаки, навіть дикі свині, і ті потребують заростей очеретів. А тепер замість очеретів і ось ця галявина утворилася не за 10 років, не за століття, не за тисячоліття. Ця галявина утворилася просто за рік. Я вам повинен сказати, що тут досить приємний запах. І навіть літають бджоли, але якщо придивитися, то бджоли літають по дерезі. По дерезі, а не по ехінацистісу. Хоча в інтернеті я досить часто зустрічаю, що ця рослина сильний медонос, і справедливості заради треба сказати, що так, я бачив на цій рослині бджіл, і їх було дуже-дуже багато. Це років за два тому, я не знаю, чому все було так. Більше, крім цього часу, я один раз заїхав на такі зарості в заплаві соли і бачив, що на ехінацистісу гудуть бджоли. Я не знаю, чи то час був такий, чи, можливо, температура така, чи вологість повітря йому підходила, але більше я бджіл на ньому ніколи не спостерігав. Тут не тільки бджіл, тут навіть пташок більше немає. Ось така історія. Оце ось агресор дійсно, а не той ватичник чи золотарник, яким заростають перепахані поля. А чим їм ще заростати? Ватичник і золотарник – це природні тромбоцити, відкриті рани землі. Треба звернути увагу на ось таке екологічне лихо. Це чисто екологічна катастрофа, інакше її назвати не можна. Але навіть і в такої рослини є свої плюси. Вона дуже щільна і дуже гарно вкриває величезні смітники навколо наших міст. Дякую всім за увагу та терпіння.